Понад 4,5 мільярди доларів боргу, старт арештів майна «Газпрому» з одного боку, а з іншого – скандали про премії, оскарження та затримки. Все це про перемогу «Нафтогазу» в арбітражному суді з «Газпромом». Що це? Як почалося? І що це значить для України? Пояснюємо коротко і по суті. Чому ми судилися з «Газпромом»? У 2014 році «Нафтогаз» пішов до Стокгольмського арбітражного трибуналу з позовом на «Газпром» щодо контракту на постачання газу за принципом «бери або плати». Це було у газових контрактах 2009 року. За таких умов покупець зобов'язується в будь-якому разі сплатити за газ, навіть якщо не купував його. А також стосовно транзитного контракту – перекачки російського газу через територію України до Європи. «Газпром» також вирішив відповісти зустрічним позовом. У «Нафтогазі» кажуть, що провадження стали чи не найбільшими в історії комерційним арбітражем. Взаємні претензії сягнули близько 125 мільярдів доларів. І після кількох років судової тяганини 28 лютого 2018 року Стокгольмський арбітраж ухвалив рішення щодо транзитного контракту на користь «Нафтогазу». Вимоги НАКу задовольнили на суму 4 мільярди 630 мільйонів доларів за те, що «Газпром» не допоставив погоджені обсяги газу для транзиту. Частину цього обсягу, 2,1 мільярда доларів, «Нафтогаз» зарахував у вигляді газу, який взяв у 2014 році. Решту «Газпром» повинен був сплатити «Нафтогазу», а це 2 мільярди і понад 500 мільйонів доларів. Одразу розраховуватися з боргами «Газпром» не хотів, тож «Нафтогаз» почав примусово виконувати рішення арбітражу, тобто просив суди у різних країнах – Нідерландах, Великобританії, Швейцарії, США, Люксембурзі – заморожувати активи «Газпрому». Мовляв, не віддаєте грошима – заберемо товаром. «Газпром» намагався перешкодити і цьому та ініціював оскарження в апеляційному суді округу Свеа у Швеції, але і те рішення було на користь «Нафтогазу». А за цей час до 2,5 мільярдів доларів почали набігати відсотки. Це майже 400 мільйонів доларів зверху. Доля решти боргу вирішилася на перемовинах про транзит. Контракт щодо нього підписали 30 грудня 2019 року. Він передбачає гарантовані мінімальні обсяги транзиту газу на рівні 65 мільярдів кубів у 2020 році і по 40 мільярдів з 2021 до 2024. Та разом з тим українська сторона підписала угоди про врегулювання. Тобто обидві компанії домовилися, що відмовляються від претензій та відкликали поточні позови. А «Газпром» зобов'язався сплатити 2,9 мільярдів доларів живими грошима. Це борг з відсотками. Таким чином, українська сторона вирішила, що борг і гроші за транзит зараз – це краще, ніж гіпотетичні гроші за нові суди у майбутньому. Так, а до чого тут премії? От саме тут премії – до всього. Те, що називали мільйонними зарплатами «Нафтогазу», які вони самі собі понавиписували – це насправді премії за перемогу в арбітражі. У звіті «Нафтогазу» йдеться, що сумарно 1% від всієї суми виграшу був поділений як винагорода на всіх керівників, а це 6 осіб. Та й рішення про виплату премії керівництво ухвалювала незалежна наглядова рада «Нафтогазу», а не особисто ті, хто ці премії отримав. То що ж дав арбітраж? Ну, по-перше, гроші. Сумарно, разом з відсотками та газом, якими ми забрали частину боргу, це майже 5 мільярдів доларів. По-друге, справедливість. Виграшем в арбітражі Україна примусила виконувати російську сторону контракт, який та сама і підписала. Ну і по-третє, арбітраж став важливою частиною українсько-російських відносин. Так, тепер у нас на руках є рішення суду на нашу користь, тож така виграна «Нафтогазом» справа нібито показала світу – так, ми готові боротися за свої права.